сразу ног. Да. О, правый, оп, через левую, левый, да. Выше. Поднимай, поднимай, да. Правату, правату, запитай. Да, да, да. Все, делай себе, выше. Пиши. Ручку потихоньку подхватывай. Пиши. Оттягай, оттягай. Работаем активнее. Да, да, да. Макс, треугольник сливай потихоньку. Макс, на него. Сразу на него. Макс, на него. Ногу сюда и все. Давай. Нет. Саме в такій ситуації в другому раунді у Михайла був шанс перемогти. Thank you.
Хто? Ні. Правила фріфайту заборонені удари в потилицю, саме тому було зроблено усне зауваження Михайла Шевченка. Нагадаю вам, що він представляє колеги міста Дніпро-Рудний.